Для потреб переселенців у краю збудують модульні будинки та облаштують кілька комунальних закладів під помешкання. Усе за фінансової підтримки чеської благодійної організації «Карітас». Два місяці тому назад ми з фондом «Карітас» за підтримки міністра закордонних справ Чеської Республіки, який вирішив таким чином нам допомогти і направив фонд чеський «Карітас» до нас, для того, щоб нам допомогти з внутрішньо переміщеними особами. Звичайно, були певні умови такі, що після війни, після нашої перемоги, коли люди повернуться додому, ми маємо використати ці приміщення. А два місяці ми працювали з архітекторами, з проєктантами, з працівниками наших комунальних закладів. Для цього було відібрано два комунальні заклади краю. Мова про ліцей у Мукачеві та училище у Сваляві. Планують відремонтувати майже 630 квадратних метрів гуртожитку у Сваляві та побудують тут 10 модульних будиночків. Також 11 таких будиночків зведуть на території Мукачевського ліцею. Приємно, що вибрали саме ці локації Мукачево і Сваляву, яку я представляю в Закарпатській обласній раді. І приємно те, що керівники сприяють цих закладах для реалізації цього проєкту. І я надіюся, він скоро буде реалізований до кінця року. Дякую всім за сприяння і дякуємо те, що будуть мати можливість внутрішньо переміщені особи на території Сваляви та Мукачева, де проживати і після того буде це використовуватися майно для потреб наших обласних закладів. Хочу подякувати обласній раді та благодійній організації «Карітас» за таку можливість покращити наше майно, так, тому що зараз є потреба. У нас на території нашого навчального закладу проживають зараз 67 внутрішньо переміщених осіб. Вони зараз проживають у гуртожитках, але є необхідність у тому, щоб збільшити кількість місць для того, аби їм було комфортніше. Договір про отримання благодійної допомоги, а це 20 мільйонів корун чи майже 300 мільйонів гривень, а також реалізацію намірів підписали за участі усіх сторін у обласній раді. Цей проект до кінця 2022 року побудувати модульні будиночки, а також здійснити реконструкцію. Сподіваюсь, погода нам буде сприяти цьому. Це велике, скажімо, таке наше будівництво, яке включає не тільки об'єкти Закарпатської обласної ради, де є власником, але і є Тячеві, так? Є об'єкти, які належать церкві Римо-католицькій, і там також будуть будуватися модульні будиночки. Це також є загальне спільне таке, скажімо, робота, яка проводилася, і це за сприяння якраз Карітасу і Греко-католицької церкви, і тому представники Карітасу роблять також, встановлюють, вірніше, ці модульні будинки на території Греко-католицької церкви у місті Тячево. Дякуємо. Варто сподіватися, до кінця року проект реалізують і вимушені переселенці зимуватимуть у комфортних умовах.